Доброго вечора. Це тема дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Несправні вогнегасники виявили на різдвяному ярмарку у Хмельницькому працівники державної служби з надзвичайних ситуацій під час профілактичного рейду. Детальніше у сюжеті Нелі Шпулак. Хмельницькі надзвичайники перевіряли наявність вогнегасників, вчили працівників яток та будиночків ними користуватися та проводили бесіди щодо дотримання правил пожежної безпеки. На початку ярмарки інструктаж з пожежної безпеки, саме як користуватись вогнегасником, і всі якби міри пожежної безпеки також з представниками ДСНС це було проведено. Ну, після того, якби є вимога, є в нас вогнегасник порошковий, тому що багато електричних приладів, і якби може що статись, ми підготовлені, всі ознайомлені. А такого як газове обладнання у вас є? Ні. Тепер, ну, якби газове обладнання не використовуємо, обладнання тільки електричне. Газове вогню також не використовує. Газове обладнання відповідно до правил пожежної безпеки заборонено в даних кіосках, ларьках. Майже усі будиночки первинними засобами пожежогасіння забезпечені, каже начальник Хмельницького міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Дмитро Урунов. Та додає, там, де порушення таке виявили, з працівниками провели роз'яснювальну роботу. В деяких будиночках є вогнегасники, які на сьогоднішній день є в непрацездатному стані та не перезаряджені. Тому з власниками даних будиночків зі всіма проведено розмову стосовно того, щоб в найкоротший термін вони ці вогнегасники привели в робочий стан. Якщо не усунуть, ми будемо звертатись до органів місцевого самоврядування для того, щоб вживались заходи до даних підприємців. Цьогоріч на різдвяному ярмарку встановлено 49 будиночків, з яких проводиться торгівля продуктами харчування, новорічними сувенірами та іграшками, каже заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міськради Світлана Гаврилюк. Та додає, усі підприємці, які торгують на ярмарку, були ознайомлені з правилами протипожежної безпеки, яких мають обов'язково дотримуватися. Наказом по управлінню торгівлі затверджені умови та правила проведення різдвяного ярмарку. Там цілий перелік вимог, що стосується асортименту продукції, зовнішнього вигляду, вимоги до естетичного оформлення об'єкту торгівлі і безпосередньо, що стосується дотримання правил протипожежної безпеки, забезпечення засобами пожежогасіння. Всі учасники ярмарку ознайомлені з цими правилами, з цими вимогами, особисто під підпис. За словами Дмитра Урунова, подібні профілактичні рейди під час різдвяних свят працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій планують проводити раз на тиждень. Про безпеку на різдвяному ярмарку розмовляємо сьогодні у прямому ефірі разом із Сергієм Яцухом, начальником відділу пожежної безпеки головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та старшим лейтенантом поліції Альоною Стрижак, заступницею начальника управління патрульної поліції Хмельницької області, начальницею відділу чергової служби. Доброго вечора. Доброго вечора. А пане Дмитре, от сюжеті бачили, що були виявлені несправні вогнегасники. Цей рейд був 13 грудня, пройшло 11 днів. А чи знаєте ви, чи вдалося вже замінити несправні вогнегасники на справні вогнегасники? Так, дійсно, під час рейду було виявлено певну незначну кількість вогнегасників, які не пройшли технічне обслуговування. Це не критична велика їх кількість. Ми повідомили про це представників управління торгівлі, які мають безпосередній вплив на даних підприємців, так як видавали їм відповідні дозволи на розміщення торгівельних місць. І на сьогоднішній день вже ці вогнегасники були замінені на справні. Тобто всі вогнегасники сьогодні на різдвяному ярмарку, вони справні? Справні, так. І так, пані Альона, от ДСНС проводить профілактичні райди, а поліція? В першу чергу патрульна поліція реагує на звернення громадян, але також є свята, де чергує патрульна поліція на ярмарку. В основному це не будні дні, де ми наближаємо екіпажі і постійно там ходить Національна гвардія, а свята державні. От, наприклад, кожне свято ми забезпечуємо як перекриття дорожнього руху, так і охорону громадського порядку на ярмарку.
І додатково хочу сказати, що ми в основному з управлінням торгівлі створили мобільну групу і перевіряли місця, де дозволено продаж самих ялинок. А сам Різдвяний ярмарок, наша задача – це безпека громадян, громадський порядок і, відповідно, дотримання правил дорожнього руху саме тими підприємцями, які завозять на Різдвяний ярмарок продукцію. Тобто, щоб транспортні засоби не залишалися на пішохідній зоні в самому ярмарку. От завтра Різдво Христове за Григоріанським календарем, і патрульна поліція буде контролювати порядок. Вже від сьогодні ми посилено контролюємо, вже сьогодні і не тільки на ярмарку, і до церков на ближайшому екіпажі виставляємо патрулі для охорони громадського порядку, тому відповідно кожне свято ми за безпеку громадян, тому і долучаємося. А пане Сергію, заміняли вогнегасники, тепер вони працюють, але крім того, на ярмарку будиночки вони із дерева, продають багато дерев'яних сувенірів, іграшків. Крім того, там працюють засоби, які нагрівають електрообладнання. Скажіть, будь ласка, от в цілому, чи немає загрози, що щось піде не так і буде пожежа? Ну, в цілому, так сказати, ніколи неможливо. Загроза є завжди, це навіть і людський фактор, і будь-яке перенавантаження електромережі. Крім несправних вогнегасників, під час рейду було виявлено в деяких торгівельних місцях електромережі, які перенавантажені різним електрообладнанням. Також було вказано власникам торгівельних закладів на дані недоліки, і про їх виконання нам ще поки що не повідомляли. Крім того, були певні випадки прокладання електромереж з порушенням вимог правил, також було на це наголошено. Адже основною причиною виникнення пожеж, однією з основних є порушення правил монтажу та експлуатації електромереж. От просто коротко нагадаю, що того року у Львові на Різдвяному ярмарку стався вибух саме через газовий балон. Так. Таких у Хмельницькому немає? Ні, кожен кіоск був перевірений, газових балонів на ярмарку у Хмельницькому немає. Пані Альоно, от міська рада, вона уклала договір з приватною службою охорони. Охоронці охороняють декорації від того, щоб їх не пошкодили вандали. А от поліція кого від чого охороняє? Ну, в першу чергу, наша задача. Якщо можна так сказати. Ну, в нас є певні функції, задачі, які прописані в Законі України про національну поліцію, але саме на ярмарку наша задача перша, щоб громадяни не зловживали спиртними напоями, тому що багато хто на державні свята намагається принести з собою і знайти місце, де їх не бачать, і почати розпивати алкогольні напої. Так само це забезпечення і безпеки дорожнього руху, оскільки велика і значна кількість громадян переходить проїжджу частину саме біля скверу Шевченка. Тому ми, коли ми бачимо, що дуже велике навантаження пішоходів, ми просто обмежуємо рух, це прописано в наших прямих обов'язках. І крім цього, так само спостерігаємо, щоб не було порушення громадського порядку, щоб ніхто не влазив ні в яку бійку, ніхто її не вчиняв. І якщо є певне повідомлення громадян про той чи інший злочин тяжкого характеру, що буває останнім часом дуже рідко на пішохідній зоні, бо там велике скупчення людей, то ми відповідно реагуємо. Тобто і безпека дорожнього руху, і охорона громадського порядку. Тому орієнтуємося по ситуації, завжди ми поряд, коли є державне свято, або коли ми бачимо, що кількість людей на ярмарку збільшується. Хотів вас уточнити, от ви кажете, що контролюєте, щоб не вживали алкоголь десь там, да? З куточку. Скажіть, будь ласка, яким чином? Дуже не рідко там пляшку можна заховати там в паперовий пакет. Ви перевіряєте всі паперові пакети, ну як це відбувається? Взагалі, поблизу скупчення громадян виставляються піші патрулі завжди, і відповідно, коли вони прочісують територію, патрулюють, спостерігаючи, все було в порядку, і помічають, чи є розпиття або вживання спиртних напоїв в громадському місці, або ж особа з'явилася вже з явним ознаком алкогольного сп'яніння в неналежному зовнішньому вигляді, тобто в нетверезому стані, то вживають заходів. Це спочатку може бути проведена профілактична бесіда, а якщо вже це явне розпиття, то відповідно притягається до відповідальності. У нас є за це адміністративна відповідальність, і наша задача, щоб в громадських місцях такого порушення не було. Пане Сергію, от пані Альона каже, що дуже багато пішоходів переходить дорогу, ну, крім пішоходів, там ще паркуються машини. І ось ці вулиці, які підводять до Різдвяного ярмарку, ми всі знаємо, що вони дуже так щільно припарковані, в тому числі в святкові дні. От скажіть, будь ласка, якщо, не дай Боже, трапиться така пригода, як швидко через ці затори, через ці машини пожежна машина, пожежний автомобіль зможе приїхати? Ну, все буде залежати від конкретної ситуації, але з двох сторін ярмарку під'їзди в наявності. Якщо там не буде припаркована з порушенням вимог правил дорожнього руху відповідна техніка. Ну, фактично, нормативні під'їзди в наявності. А вже передбачити ситуацію паркування ми не можемо.
цілому, якщо все буде в нормі, то можна... Два під'їзди для техніки є в наявності. Разом з тим, в нас немає необхідності під'їжджати до самого ярмарку, до Ялинки. Автомобіль приїжджає, встановлюється на пожежний гідрант, який на вуличній магістралі знаходиться. Але якщо буде така необхідність, потреба заїхати на територію ярмарку, вона фактично забезпечена, якщо не враховувати людський фактор водіїв. А от різдвяний ярмарок, він нашому Хмельницькому існує не так давно, декілька років. От за ці декілька років, чи була така необхідність взагалі? Ну, жодного разу на виклики пожежі чи інші надзвичайні ситуації ми не виїжджали. Разом з тим, під час масового скупчення на ярмарку, в основні визначні дати наш автомобіль чергує разом з патрульною поліцією там на місці для швидкого реагування. А, пані Альона, якщо говорити про статистику, то от крім розпивання алкоголю, чим ще грішать містяни на різдвяному ярмарку? Скажу так, якщо брати пішохідну зону вулиці Проскурівської, то це в основному дрібне хуліганство, це розпиття або поява в нетверезому стані громадського місця, що вражає людську гідність і мораль, і так само куріння. Тобто, порівнюючи, наприклад, 2 роки поточні, які у нас є, і минулий рік, то кількість заходів, які проводяться в місті Хмельницькому, зростає. Кількість людей, які відвідують ці заходи, також зростає. Відповідно, у нас зростають порушення по цим статтям. Тому в цілому це виключно адміністративна відповідальність передбачає за такі порушення. І проводиться і профілактична роз'яснювальна робота, але й відповідно і вживаються заходи, і притягаються громадяни до відповідальності. А от адміністративна відповідальність – це штрафи? Є штрафи, є не тільки штрафи. Наприклад, якщо ми беремо дрібне хуліганство, то це наскладається протокол і проляється на суд, оскільки там санкція статті передбачає не тільки штраф, а ще й додаткові міри. Так само куріння. У нас є там 3 частини, за першу, за другу. Якщо в перший раз притягається громадянин, то штраф, другий раз так само штраф, а вже в третій раз це протокол, відповідно до якого суд вирішує, яку міру стягнення надати. Це може бути як штраф, так виправні роботи, так і адмінарешт, тобто там різні міри. Плюс, ще якщо говорити про куріння, то, відповідно, це штраф. От якщо ще говорити про куріння і про різдвяний ярмарок, курити не можна в цілому на різдвяному ярмарку? Чи є якісь певні зони, де все ж таки курці могли би в законі покурити? Ну, взагалі, вся пішохідна зона вулиці Проскурівської, згідно рішення сесії міської ради в Хмельницькому, вона віднесена до місця, на якому забороняється куріння. Без варіантів. Так. А курцю скільки гривень штрафу загрожує? Ну, на перший разок. Скажу вам так, штрафи не дуже великі, від 3 до 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян за порушення вперше, тобто 17 множимо на 3 або на 10, це 51-170. І за другу частину це у нас від 10 до 20, тобто 170-340. Але раджу не курити, оскільки суть навіть не тільки в штрафі, що людина буде притягнута до відповідальності, стягнути цей штраф, але й в тому, що страждають від цього діти. У нас на різдвяному ярмарку, якщо ми подивимося на населення, то, відповідно, максимум батьків, дідусів, бабусь, вони намагаються витягнути свою малечу до прикрашеної ялинки. Тому суть цієї заборони, вона стосується завжди заходів і завжди зменшення впливу щодо курців на інше населення. Пане Сергію, от ми поговорили про відповідальність курців, а от хотілося б у вас уточнити, а яка відповідальність підприємців, які ведуть господарську діяльність на різдвяному ярмарку, але, можливо, там не дотримуються правил безпеки або навіть не виконують приписів ДСНС? Ну, в цілому відповідальність також встановлена адміністративним кодексом від 34 гривень до 170. Разом з тим, під час проведення рейдових перевірок ми не маємо повноважень складати дані протоколи. Лише під час заходів державного нагляду контролю, які встановлені законом. Тобто під час проведення рейду у разі виявлення порушень лише роз'яснювальна робота без накладання певних санкцій. У разі вже проведення заходів державного нагляду контролю в певному порядку, можемо притягнути, ну, знову ж таки, лише до 170 гривень. А були такі випадки вже цього року? Ну, це стосується перевірок суб'єктів господарювання. Угу. Об'єктів, торгівельних центрів. Ага. Кожна перевірка, фактично, де виявляються порушення, хоча б одне, вживаються заходи адміністративного впливу. Хоча мінімальні, але вживаються. Угу. А, пані Альоно, коли ми з вами ще говорили про тих, хто п'є і курить, так, пали і п'є, хотів уточнити на рахунок кишенькових злодіїв. Наскільки це актуально для Хмельницького, саме от в ці святкові дні і саме от на різдвяному ярмарку?
Я би сказала, найбільш актуальним для Хмельницького, оскільки володію певною статистично-аналітичною інформацією, є в денний період часу доби. Це квартирні крадіжки, коли люди покидають свої будинки, виїжджають на роботу, чи так само в свята йдуть на певні заходи і не знаходяться вдома. І в темний період доби це стосується осіб, які знаходяться з ознаками алкогольного сп'яніння, десь їдуть, не їдуть, а йдуть самостійно додому, і зазвичай це відкрите за володінням майном. Тобто за кишенькові такі крадіжки я би не говорила, що це є проблема Хмельницького, але в цілому от треба себе убезпечити. Перш за все, якщо ви перебуваєте в громадському місці, це не залишати без нагляду ваші речі. По-друге, перебувати в стані, в якому ви зможете контролювати свою поведінку і спостерігати за тим, що відбувається навколо. Не заходити в ті місця, де є мало освітлювальна територія. І так само, якщо ви вже десь відсвяткували, то краще доїхати додому на таксі або ж попросити знайомих, щоб самостійно містом не пересуватися, оскільки саме люди, які мають певну дозу високого алкогольного сп'яніння, є, на жаль, жертвами злочинів. Проте за кишені можна не дуже сильно хвилюватися. Головне не залишати без нагляду і застібати всі кармани. У нас ярмарок є дуже людним місцем, тому в цілому на ярмарку все освітлюється, це таке більш... І звернення з такого приводу не було. Ми чергували декілька вже років підряд, ми чергуємо на новорічну ніч. Відповідно, минулого року я була відповідальна від управління патрульної поліції, то за цей період часу на ярмарку звернення такого характеру не було. А для фото та розваг використовуються бенгальські вогні, петарди. Скажіть, будь ласка, наскільки це взагалі допустимо використовувати в таких громадських місцях, як ярмарок? Взагалі, думаю, це більш профільне питання до колеги, але якщо коротко, то скажу, що в громадському місці для безпеки громадян не варто використовувати, оскільки є певний регламент використання, є певні нормативно-правові акти, які забороняються робити. Тому це більш кваліфіковано. Пане Сергій, так, далі до вас. Дійсно, Державна служба з надзвичайних ситуацій здійснює державний ринковий нагляд за піротехнічною продукцією. Для піротехнічної продукції в Україні, для всіх піротехнічних виробів діє технічний регламент піротехнічних виробів. Це такий документ, який визначає, чи ця продукція є безпечною, і встановлює до неї вимоги. Що стосується самого застосування піротехнічних виробів в громадських місцях, воно фактично заборонено. Є на кожному піротехнічному виробі маркування. Якщо ми говоримо про маленьку петарду, якими бавляться школярі. Так, навіть про маленьку петарду. На кожному виробі встановлено певні рамки, де його можна використовувати і які відстані від скупчення людей дозволяється його застосовувати. Також на кожному виробі вказується його вікові обмеження щодо його продажу, вага піротехнічної суміші і всі нормативно необхідні речі, по яких людина може визначити, чи він є безпечний чи небезпечний. Фактично, в нас в області не так багато суб'єктів господарювання, які здійснюють продаж піротехнічних виробів, всі вони були перевірені і кількість порушень є незначною. Вже ті часи, що з Піднебесної, скажімо, завозили велику кількість несертифікованої продукції, пройшли. Незначна кількість порушень виявлялася. Тому хочу порадити всім мешканцям міста Хмельницького, громадянам, які хочуть все-таки своє дозвілля прикрасити такими речами, придбати їх лише в спеціалізованих магазинах, звертати увагу на їхнє пакування, зовнішній вигляд. Якщо бачите будь-які пошкодження, це вже свідчить про небезпеку його використання для вас. Як вже ви його застосовуєте, в жодному разі не в людних місцях, і звертати увагу на ті характеристики, які на ньому вказані. Метри від його використання до місць, до місць скупчення людей, часові проміжки від його спрацювання, щоб ви могли відійти в безпечне місце і так далі. А бенгальські вогні, вони теж входять в таку характеристику? Ні, бенгальські вогні, вони не мають в складі піротехнічної суміші. Виріб піротехнічний вважається при наявності в ньому мінімальної кількості піротехнічної суміші. А оці от петарди, навіть бенгальські вогні? Починаючи з петард, все відноситься до піротехнічних виробів. А ось це все може стати причиною якогось такого нещасного випадку, інциденту, скажімо, на Різдвяній ярмарці? Звичайно, може, якщо несвідома людина в стані навіть алкогольного чи наркотичного сп'яніння використає даний виріб в місці скупчення людей, то випадки щороку трапляються. Навіть в минулому році в місті Хмельницькому були зафіксовані випадки травмування кінцівок людей від або неправильного використання, або виробу, який він придбав десь в підпіллі на ринку
з-під прилавку. А от ДСНС, він проводить якусь роботу з підприємцями, з людьми на рахунок цього, щоб не травмуватися, щоб купувати правильні речі? Ну, взагалі, щоб ця ситуація була дуже такою... Ну, знову ж таки, повторюсь, всіх офіційних продавців в області вже перевірено протягом цього року, навіть і по два рази позапланово. Роз'яснювальна робота, звичайно, як і через наш веб-сайт головного управління, так і листівки розповсюджуються. Під час відпрацювання населених пунктів спільно з соціальними службами також роз'яснюються вимоги як і пожежної безпеки, так і використання піротехнічних виробів. Зараз проходить період новорічних свят в садочках, школах. Також дітям, ми обстежуємо всі навчальні заклади перед проведенням цих святкувань, також і дітям доносяться ці вимоги, і відповідним вихователям, і директорам закладів доноситься вимога щодо заборони їх використання в приміщеннях в цілому. Пані Альона, якщо поліція стане свідком, чи там дитина, чи доросла використовує ту саму петарду, які будуть дії поліції? Це буде зауваження, штраф, адміністративне правопорушення, що? Ну, взагалі, передбачено адміністративне правопорушення за статтею 195 з позначкою 6 за такий вид правопорушення. Але протягом 2 років, скільки ми разів не чергували, відповідно, за саме порушення до нас ніхто не звертався. Але якщо ми стаємо свідками, бачимо, що дитина намагається щось зробити, то відповідно йде реагування. В процесі самої ситуації ми вирішимо, який буде вид застосований, стягнення залежності від віку, від характеру самої події. Але в цілому, звісно, зреагує поліцейський, однозначно. Хотів ще вас запитати, от ви чергуєте, а чергуєте чи собаками? От цікаво. Скажу вам так, офіційно в управлінні патрульної поліції немає кінологів, але в цілому... Відчуваю про те, так. А що але в цілому в нас є військова частина, є Національна гвардія, яка завжди нам допомагає, тому відповідно на ярмарку чергують наряди, патрульні наряди Національної гвардії, в них є 2 собаки, це 2 різних наряди, тому кінологи на ярмарку завжди є. А що собаки шукають на ярмарку? Їхня задача – це заборони, заборонені речовини. Скажу так, дуже часто, коли є заходи, і вже по ознакам бачимо, що у людини є ознаки, наприклад, наркотичного сп'яніння, то, відповідно, у нас є підстави провести поверхневу перевірку на підставі статті 34 Закону України про національну поліцію, і виявляємо заборонені речовини. Тобто це наркотичні, попередня речовина схожа на наркотичну, відповідно, далі викликається слідча оперативна група, яка вилучає цей засіб. Пане Сергію, наш ефір підходить до кінця. Хотів вас запитати, скоро буде новорічна ніч. Ми вже говорили про те, що ДСНС чергує у новорічну ніч. Розкажіть, будь ласка, про це чергування. Що це значить? Там буде стояти пожежний автомобіль, багато буде ваших людей. Що значить чергування ДСНС у новорічну ніч? Під час новорічних і різдвяних свят всі караули будуть посилені. Кількість людей на бойовому чергуванні в пожежних підрозділах буде збільшена в 1,5 рази. Угу. Крім того... А самих... в 1,5 рази це що значить? Ну, якщо караул складається з 3 або 6 чоловік, в залежності від частини, від кількості автомобілів в бойовому чергуванні, то буде відповідно 4 і 6 чоловік, і так далі. Крім того, в всіх місцях скупчення масового людей, зокрема на нашому ярмарку, буде чергувати пожежний автомобіль з бойовим розрахунком 3-4 чоловіки в залежності. Так і в районних центрах, в містах. Зазвичай всі органи місцевого самоврядування виносять пропозиції до наших підрозділів чергувати в цих місцях. А пані Альоно, а ваша служба як буде чергувати новорічну ніч? Взагалі чергуватиме і управління патрульної поліції, і міський відділ поліції. У нас так само посилений варіант несення служби, залучаються додаткові сили і засоби, так само створюється резерв. Тому вся новорічна ніч, всі 6 місць, нас офіційно виставляють ялинки. Тобто не тільки наш ярмарок по центру, так само біля Свей, на Раково. По всім таким місцям, де є ялинки, ми залучаємо додаткові наряди, як на постійне, так і наближаємо. Це приблизно 130 людей додатково залучається. З них частина буде знаходитись в резерві, тобто бувають ситуації різні, бо це новорічна ніч. Але в цілому кожна ялинка, особливо наш ярмарок, це наша центральна ялинка, буде забезпечена повністю як пішими нарядами, так і автопатрулями поблизу. Останнє питання для вас обох. Попрошу просто на нього дуже коротко, лаконічно відповісти. От як люди при службі і як хмельничани? Як ви рахуєте, наскільки безпечно відпочивати у новорічну ніч на Різдвяному ярмарку? Закінчимо наш ефір, так, пане Сергію.
як показують всі соціальні рейтинги, місто Хмельницьке одне з перших в Україні по всіх напрямках, як економічних, так і соціальних. Тому і забезпечення пожежної безпеки під час новорічного ярмарку на належному рівні хвилюватися не потрібно. Лише все залежить від вас самих, шановні громадяни. Пане Альоно, як ви вважаєте? Я впевнена, що святкування в місті Хмельницькому є безпечним, враховуючи минулі періоди і цього року нашу підготовку. Поліція завжди буде поряд, у нас для цього розроблений план наших дій. Тому Хмельницький – це є безпечне місто. І бажаю містянам виключно отримати задоволення від свят, насолоду від спілкування з рідними і від святкування в Хмельницькому новорічної ночі. От такими гарними побажаннями і завершимо наш ефір. Дякую нам, дякую нашим телеглядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про безпеку на Різдвяному ярмарку, а планували поговорити про безпеку на Різдвяному ярмарку, поговорили про безпеку на всіх, навколо всіх ялинок Хмельницького. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у темі дня уже у 2020 році.